Мої вітання, ви дивитеся АТВ. Сьогодні в проєкті «Влада Сумчана» ми говоримо з начальником управління Центру надання адміністративних послуг у місті Суми, з Аллою Стрижовою. Вітаю вас, Алла Вікторівна. Я теж вітаю. І сьогодні хочеться поговорити про саме дійсно про ті кроки, які робить на сьогодні влада на зустріч містянам. Саме у наданні послуг, яким займається саме ваш центр. Створений у 2012 році, на сьогоднішній день, за ці роки, центр вже значно розширив рівень своїх послуг, рівень надання послуг, якість їх, ну і саме перелік. Сьогодні, от як ви мені говорили, центр надає більше 200 видів, різновидів, да, адміністративних послуг. Алла Вікторівна, от розкажіть, будь ласка, про роботу минулого року. Да, от чим все ж таки за останній рік можете похвалитися? Ну, взагалі-то центр надання адміністративних послуг ще створений 3 травня 2012 року, і ми на базі дозвільного центру були створені. Дозвільний центр був створений у 2005 році. Якщо говорити про 2018 рік, то у нас дуже багато було різноманітних амбітних планів, які ми, я так вважаю, своїм колективом завершили і розпочали уже новий етап у 2019 році. Що було зроблено? Зроблено було дуже багато. І якщо говорити про те, що і розширили спектр послуг, і центр надання адміністративних послуг міста Суми, він був якби в авангарді тих центрів надання адміністративних послуг України взагалі по прийняттю послуг, які були децентралізація, коли проходила, і нам були передані повноваження від міграційної служби, від Міністерства юстиції, то ми були в перших етапах, коли передавалися ці послуги. На сьогоднішній день в центрі надання адміністративних послуг мешканці міста, області і взагалі мешканці України мають можливість отримати 224 адміністративних послуг. Якщо говорити про те, що з чого ми починали, то це збільшили майже втричі. Те, що стосується найбільш таких базових послуг, які до нас зайшли з 2016 року, це реєстрація місця проживання, це ті послуги, незважаючи на те, що хоче, чи бажає мешканець, чи не бажає, але кожен мешканець якісь послуги на своєму життєвому шляху повинен отримувати. На сьогодні ми працюємо над тими планами, щоб центр надання адміністративних послуг, він був інтегрований. Тобто не так, як створюються відомчі центри, це сервісний, там, open space. Ми повинні працювати над тим, щоб у центрі надання адміністративних послуг в одному приміщенні надавалися різноманітний спектр послуг. Щоб людина прийшла і в одному людина місці прийшла, і вона повинна отримувати їх. Це з факту народження і до факту, навіть якщо говорити про те, що до кінця свого життєвого шляху. Це і факт реєструється і народження, і факт реєстрації місця проживання. І якщо це багатодітна родина, значить необхідно оформити статус багатодітної родини. Якщо це потребує додаткових якихось соціальних пільг, то і соціальні пільги. Минулому році ми попрацювали із директором нашого комунального підприємства «Міськводоканал», завели послуги комунального цього підприємства, оскільки мешканці нашого міста потребують і цього виду послуг. В нас в центрі надаються і пенсійні послуги. Ми уклали меморандум безпосередньо із пенсійним фондом для того, щоб представники пенсійного фонду теж надавали ці послуги безпосередньо в центрі. Надаються і соціальні послуги. Всі документи дозвільного характеру, які потребують для суб'єктів господарювання, надаються. І оформити бізнес можна, і тут же зареєструвати якусь нерухомість чи земельні ділянки. Тобто на сьогоднішній день в центрі можна великий різноманітний такий отримати спектр адміністративні, послуг. Да, адміністративні послуги. Але, Вікторіна, а чи є статистика, от, наприклад, скільки людей от за день проходить через центр? Ну,
день на день як би не приходиться, ну, але середня цифра у нас в центрі менше тисячі талонів ми не видаємо. Це талонів по електронній черзі. На один талон може громадянин здавати і від трьох послуг, від, вірніше, від однієї, і може здавати до 100 послуг, якщо це стосується великих якихось фірм, які займаються бізнесом. А за минулий рік ми надали 653 тисячі послуг. Тобто кожен громадянин міста Суми, якщо рахувати, то він до нас звернувся два рази за якимись послугами. За 5 місяців 271489 послуг. Тобто буде більше? Уже надано, да. Ну, може, більше і не буде, в зв'язку з тим, що зараз в об'єднаних територіальних громадах відкриваються свої уже ЦНАПи. Ми, як всеукраїнська, як представники Всеукраїнської асоціації, це підтримуємо, допомагаємо, ділимося своїм досвідом і в їх деякі моменти запозичуємо для роботи, для своєї роботи. За останній час, яка з послуг, на ваш погляд, є найбільш затребувана осінчан? Найбільш затребувана послуга – це в минулому році найбільша була затребувана послуга в зв'язку зі змінами в законодавство – це оформлення субсидій. А за субсидіями були різноманітна інформація з державних реєстрів, необхідно було подати. На сьогоднішній день ми з нашими структурними підрозділами працюємо в електронному вигляді, тобто уже громадяни не повинні звертатися безпосередньо, а ми працюємо безпосередньо із нашими структурними підрозділами, підключили їх до електронного державного реєстру, вірніше, не електронного територіального реєстру, оскільки ми створюємо на сьогоднішній день свій реєстр територіальної громади. Працює центр надання адміністративних послуг безпосередньо за зручним графіком для наших споживачів. Якщо по закону України нам дозволено працювати не менше ніж 40 годин на тиждень, то ми працюємо за таким графіком, який потребує додаткових навантажень на наших працівників, це 56 годин на тиждень, тобто 2 дні на тиждень ми працюємо до 20-ї години без перерви, і в суботу ми працюємо до 14-ї години. Ну, в принципі, центр надання адміністративних послуг – це управління, да, яке підпорядковується Сумській міській раді на сьогоднішній день. А яку підтримку ви отримуєте від влади? Тобто, що сьогодні влада робить на зустріч вашому центру, аби, зрештою, полегшити, скажімо так, справи наших містян? Ну, у нас на сьогоднішній день, у нас єдиним таким проблемним питанням, і черги виникають постійні, це отримання, вірніше, оформлення паспортних документів. То ми звернулися зараз до міського голови, до депутатського корпусу з приводу того, щоб нам закупили додаткові робочі станції для того, щоб цей нюанс прибрати з нашої роботи і не було черг. Влада йде нам на зустріч. На сьогоднішній день погоджено виділення коштів з міського бюджету для придбання робочих станцій. Крім того, ми в 2019 році плануємо розпочати роботу з сервісним центром. Тобто необхідно закупити теж безпосереднє обладнання, яке буде друкувати посвідчення водія. Працюємо над цим питанням. Теж, вроді би, на сьогоднішній день згода досягнута із депутатським корпусом, із нашими керівниками міста, із міським головою, із заступниками міського голови. В минулому році ми звернулися безпосередньо до міського голови в зв'язку з тим, що у нас дитяча кімната була така не дуже популярністю дітей користувалася, то ми звернулися з своєю пропозицією такою, що необхідно обладнати нам дитячу кімнату. На сьогоднішній день у нас дуже класна така дитяча кімната, знаходиться на першому поверсі, доступна для нашої малечі, яка безпосередньо наш центр відвідує разом з своїми батьками. Обладнали її, дуже велика подяка і нашому депутату міської ради Володимиру Олександровичу
Шилову, який безпосередньо із депутатських коштів ще допоміг її дообладнати іграшками такими. Влада нам допомагає, в нашому розвитку допомагає. Ми відкрили наш територіальний підрозділ на початку 2019 року в центрі АТО. Там у нас створено 3 робочих місця. Відвідувачів там зараз якби не багато, але наші працівники там не гуляють. Вони навантажені роботою, яку ми приймаємо тут, а вони вже там її обробляють. Але, Вікторіна, а все ж таки, от за минулий рік, що є найбільшим предметом гордощів? От чим найбільше пишаєтеся ви як керівник управління? Я пишаюся своїм колективом. Я їм дуже вдячна за ту роботу, яку вони виконують. Дуже тяжко працювати з нашими мешканцями, і їм якби розповідати про ті напрацювання, про ті вимоги законодавства, які на сьогоднішній день існують. Тобто я пишаюся своїм колективом, який велике дуже навантаження на себе взяв. І я так думаю, що ми достойно виконуємо свої обов'язки. Пишаємося тим, що ми все-таки розвиваємося. Пишаємося тим, що ми являємося одним із тих центрів надання адміністративних послуг, які створили Всеукраїнську асоціацію центрів надання адміністративних послуг. Асоціація допомагає нам безпосередньо опрацьовувати ті законодавчі акти, які у нас наша Верховна Рада і Кабінет міністрів напрацьовує безпосередньо для того, щоб ми працювали. Надаємо свої безпосередньо пропозиції для покращення нашої роботи. Пишаюся тим, що все-таки Центр надання адміністративних послуг, він зарекомендував себе з найкращої сторони. Оскільки, якщо громадяни раніше вимушені були безпосередньо до суб'єктів надання адміністративних послуг, які в різних приміщеннях, в різних куточках, в різних приміщеннях знаходились, у них був різний робочий графік, оскільки вони приймали громадян за якимсь встановленим їми графіком, то на сьогоднішній день мешканці, я так думаю, що задоволені тим, що ми працюємо і в вечірній час, і без обідньої перерви. І в суботу ми працюємо. Тобто, є чим пишатися, так? Пишатися є чим. Ви про плани дещо згадали, саме про те, що плануєте працювати з сервісним центром. Які ще плани на цей рік? Тобто, над чим працюєте і що вже встигли зробити із задуманого? Ми попали в розпорядження Міністерства юстиції про те, що нам будуть передані послуги, і ми вже їх прийняли, але на сьогоднішній день якби є деякі там непорозуміння по РАКСу. Оскільки у нас на сьогоднішній день створено 3 підрозділи у Головному управлінні юстиції, і нам тільки дали дозвіл працювати з Ковпаківським РАКСом. Тобто зараз ми опрацьовуємо з керівництвом це питання Головного управління юстиції про те, щоб ми все-таки обслуговували мешканців всього міста. З сервісним центром підписаний меморандум міським головою про те, що ми будемо запроваджувати безпосередньо в центрі надання адміністративних послуг 4 послуги сервісного центру. Ми працюємо безпосередньо з Держгеокадастром. У нас 8 наших адміністраторів підключено до реєстру державного Держгеокадастру, які це послуги швидкі, тобто якщо до нас звертається громадянин України, це послуга для всіх громадян, ми України маємо можливість надавати цю послугу. Звернувся, оплата, і тут же на місці вона видається. Тобто не необхідно чекати там якийсь час.
Ми працюємо над тим, щоб все-таки послуги наближати до наших мешканців, працюємо над відкриттям територіального підрозділу в Курському мікрорайоні на вулиці Романа Таманюка, 49А. Там вже закінчені ремонтні роботи. Я сподіваюся, що ми на протязі цього тижня відкриємо офіційний вже цей центр, і він буде працювати.